Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійну акцію «Миколай про тебе не забуде», яка проходить у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторки акції «Миколай про тебе не забуде» Лариса Андрієва та Оксана Орел. Вітаю вас. І принагідно вітаю вас з Днем волонтера, з Днем Святого Миколая і дякую вам за те, що ви даруєте радість і організовуєте подібні заходи для дітей. Дякую вам. Дякую. Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт «Миколай про тебе не забуде». Де та коли він стартував, з якою метою, взагалі скільки він вже існує? Доброго дня. Проєкт на сьогоднішній рік, це 14-й поспіль. Стартував він, мабуть, у Львові, якщо мені так пам'ять не зраджує. Людина, яка це організувала і привезла в місто Дніпро, це наша Ніна, за що ми їй дуже вдячні. Зараз вона знаходиться в нас за кордоном, і ми трохи перейняли від неї і підтримуємо акцію, щоб ми її не покинули забули, і продовжували. Так, ми її вирішили подовжити. Що цікавого і для чого? Мабуть, більше для того, щоб дітки вірили в дива, щоб дітки розуміли, що вони не одні. І що вони є такі категорії дітей, які потребують все ж таки, хоч маленької, але уваги. Чи правильно зрозуміло, що цей проєкт можливо всеукраїнський, якщо у Львові стартував і ще на якісь міста поширюється, крім Дніпра? Чи він просто там започаткувався, а потім? Ну, наскільки я знаю, у Львові точно є цей проєкт, йому трохи більше, я не буду казати скільки, так. Я не знаю, ми це не вивчали цю інформацію, але точно є у Львові і знаю, що ось ми у Дніпрі. Можливо, ще є десь, не можу благодійники, відповісти. Благодійники, які теж підтримують цю акцію. Пані Олю, пані Оксано, чи складно організовувати взагалі ось весь цей процес? Чи багато людей залучено, щоб дарувати таку радість дітям, це все організувати, в які етапи, як це все відбувається на практиці? Ну, за все період існування я не можу сказати, тому що долучаюся до цього проєкту як волонтер. І другий рік поспіль ми з дівчатами прийняли це і намагаємося утримати акцію. Тому можу сказати тільки про наш досвід. Як це організовувати, так надзвичайно складно, тому що пріоритети зараз всі розуміють, куди направлені. Більше все йде на війну, на допомогу. Хоча наші благодійники, які багато років були з нами, вони також відгукуються, привозять подарунки. І це справді як диво. Минулому році ми були дуже здивовані, тому що на початку акції у нас було дуже мало подарунків. Ми думали, що ми взагалі не зможемо витягнути. А потім як паличкою. Чарівною допоміг. Так, приїжджали благодійники, прям цілі коробки, ящики нам завозили. Це було справжнє диво. Загалом долучено, є різна кількість людей, тому що є люди, які це координують, да? Це невелика група, нас до 10. Хтось приєднується, хтось виїжджає, хтось удалено нам допомагає, як наші там дівчата, які з нами багато років, вони ведуть сторінки, вони там всячески приймають участь, як можуть. І є волонтери, які саме приймають участь в розвозі подарунків. Це дуже така... Саме бачать очі дітей. Так, у них емоції. Вони часто приєднуються, приходять до нас на фабрику, як це все відбувається. У нас є місце, де у нас подарунки. Є інформація про дитину, там вік, уподобання. І волонтер збирає. Це може бути одна і та ж людина, яка поїде вітати, а може бути різні люди. Тому дніпряни, долучайтесь, нам всі потрібні. Але спочатку до доставки до цієї фабрики подарунків, ці подарунки десь збираються окремо ж, правильно? Так, у нас є фабрика Святого Миколая, куди можна також приносити подарунки. Якщо є потреба, пишіть нам в соцсеті, є телефони контактні, ми вам повідомимо додатково, де вона в цьому році. І на пунктах збору, звичайно.
І ці люди, волонтери, потім збирають і їдуть вітати діточок. В минулому році, на жаль, ми не змогли всіх привітати, повиїжджати. Було дуже складно. Багато діточок, які мали змогу до нас, приходили саме на фабрику, і ми їх там вітали. У нас теж був Святий Миколай, була фотозона. От, дітки нам співали, розповідали вірші, приносили подарунки, листи для Святого Миколая. У нас є спеціальна скринька, в якій ми це все зберігаємо. От, вона, ну, багато років збираємо ці малюнки. От. Що ще розповісти? Ну, і була категорія дітей, це діти з інвалідністю, які маломобільні, і ми до них їздили. Це було декілька маршрутів, яких ми привітали діточок. Це в минулому році. Так, це в минулому році. В цьому році ми будемо їздити до всіх. Так, це обнадійлива інформація. Так. Дійсно, кожна дитина чекає на ці подаруночки, на справжню казку і вірить у Святого Миколая. Пані Ларисо, розкажіть, в попередні роки, от до повномасштабного вторгнення, які мали результати і скільки дітей вдалося привітати вам? 21-й рік, якщо мені не зраджує, якщо пам'ять. Я не помиляюся, то було акція привітала 2073 дитини. У тому році, в зв'язку з вторгненням, ми привітали близько 1000 дітей. Бо багато хто виїхав з дітей. Десь або за межі міста, або за кордон. І, на жаль, ну, така мала кількість. Так. Ну, цього року ми намагаємося також привітати 1000 точно дітей. Ми будемо сподіватися, що в нас все вийде і буде все в нас просто круто. Чи є вже зібрані якісь листи, якась кількість листів від дітей? Ні. Листи ми не збираємо. Нам, коли вже приїжджають самі волонтери до домівок дітей, де їх вітають, тоді передають листівки або подаруночки, або малюнки, або якесь там те, що діти зробили самі своїми руками. У нас насправді дуже багато. У нас буває, коли у нас велика фотозона є, ми там вивішуємо, у нас дошка є, ми вивішуємо, ну, минулорічні всі вручення, малюнки, подарунки, так, заходи. Подарунки, що нам діти передавали. Пані Оксано, ви безпосередньо контактували з цими дітками, вручали їм ці подарунки, дарували емоції. Хто вони, які взагалі емоції в них були, вирували, і чим, можливо, якимись історіями вони своїми заповітними мріями ділились? Ну, по-перше, треба зрозуміти, яку категорію дітей ми вітаємо. Це діти з багатодітних родин, діти з малозабезпечених родин, діти з інвалідністю. От. Тому, ну, це не на всіх поширюється акція, це зрозуміло. Це діти, ну, такі з менш захищених категорій, так сказати. От, і... Ну, дуже приємно, що багато діточок відгукнулося їхніх батьків, і вони приїхали до нас. З бабусями, з тітками, з сусідами приїжджали. З цілими родинами. Хто міг, от, ті привозили, дітки приносили зазвичай подарунки, нам співали пісень. У нас це все було на сторінках, і, ну, можете подивитись наші історії. Ми викладаємо такі фотозвіти, розповідають віршики, хтось танцює. Як, ну, коли ми їздимо по домівкам, то часто буває, що дітки грають на музичних інструментах. От, ну, зазвичай ми цим також ділимося такими історіями, такими відомо, ну, якщо є дозвіл теж батьків. Святого Миколая зустрічають не з пустими руками і готуються. Ні, вони готуються до цієї, і дуже чекають. Так. Батьки нас постійно запитують, ну, тому що акція триває не один день, ми вітаємо в період. В цьому році ми почнемо з 18-го. Грудня їздить і вітати вже почали, ну, координувати маршрути, обзвонювати батьків, дітей, дізнаватись, хто на місці, хто ні. От, і дітки готуються, вони чекають, вони нас дуже знають, ну, тому що це ж не один рік, так, і вони так. чекають на ці два, і дуже важливо. Ще окремо хотілося би сказати, що є категорія діток з інвалідністю, і
в минулому році нам там допомагали благодійні фонди, тому що ну не всім можна там солодке, наприклад, і є дітки неконтактні або якісь спеціальні харчування. Так. І тому ми збирали з донатів, ми скуповували там з Лори, бігали по всім аптекам. Одної дівчинки так ми шукали саме там специфічне харчування, яке їй потрібно. Ну воно дуже недешево. От ми подарували 12 чи 14 цій дитині вистачало того, що ми зібрали на місяць харчування. Так, ми збирали по всьому місту. Ось вдвох їздили, там бігали по всьому місту, бронювали через аптеки, шукали все. Так, ми це зробили. Ми передали, мама була дуже нам вдячна, тому що це насправді дуже великі кошти. Можна сказати, в цьому році також є такі потреби, є трохи інші потреби. Ну, це, на жаль, такий для цих діток з інвалідністю, мабуть, трохи не наш формат, але батьки таких діток дуже просять в нас постіль, носки для цих діток. Ми намагаємося усіма силами це організувати, ми шукаємо такі кошти людей, які це можуть зробити нам або принести, або хтось може відшити. І немає сенсу дарувати такій дитині, про це кажуть самі батьки. Так. Дитині не цікава вже іграшка, його це не цікавить. Йому, нам більш потрібно ось це та це та це. Допомога і надія, віру в диво, бо дійсно такі дітки потребують дива саме в так, своєму вони дуже лікуванні. Потребують, а ще від них настільки велика енергетика пре, що коли у нас є на комунарі такі родинки, такі діти з інвалідністю, це просто діти вау. Ти коли виходиш від них, і в тебе заряд емоцій. Тому що ці діти намагаються, і батьки їхні намагаються робити, розвивати дитину, не дивлячись на те, що це може бути лежача дитинка, або це дитинка у візочку інвалідному. Ну, батьки намагаються, і це видно. В нас є такі, там, взагалі, там, Сергій є, це просто, це любимчик, мабуть, багатьох наших волонтерів, хто до нього потрапляв. Хлопець і участвував і в забігі на візочках, в нього є нагороди, в нього він займався малюванням, Петриківкою. Тобто, дитина живе і дитина радіє, живе, життю, радіє, так. І це класно, це просто чудові емоції, коли ти заходиш і ти виходиш. Багато хто, на жаль, з волонтерів, які потрапляють один раз, поїхавши по маршруту, так, це нелегко. Я сама їздила по маршрутам, і я також знаю, що це нелегко. Ти можеш зіштовхнутися з чим угодно. Тобто ти приходиш, тебе можуть і охаяти там, і послати, і все, що завгодно. Але, мабуть, ось такі діти, які чекають нас своїми посмішками, своїми позитивною енергетикою, це круто. І ти розумієш, що це потрібно робити і надалі. Бо вони дійсно заряджають і дорослих, так. Маленька дитина, так. Але надихає дорослу людину. Ну, нас уходять. Після такого там один маршрут з'їздили, все, не витримують волонтери. Це важко морально. Емоційно, морально. Це морально, емоційно, так, це дуже важко насправді. Ну, але хто, якщо не ми? Так, маєте дарувати радість дітям. Чи проєкт існує 14 років, впевнена, що було безліч цікавих випадків під час його реалізації, можливо, ще якісь історії, дива, можливо, просто те, що відбувається з дітками, як вони реагують, поділитесь, розкажете. Буває різне, скажу чесно. Кілька років тому я з чоловіком їздила по маршруту, я була звичайним ще волонтером. Ми поїхали, нам видали новий маршрут, це в нас лист з адресами, з ім'ями, з віком дитини, з їхніми вподобаннями. Ми приїжджаємо, в нас у списку вказана одна дитинка, ми заходимо з одним подарунком, а виявляється у родині 7 дітей. І ми розуміємо, що їх усіх потрібно привітати. І
ти стоїш трохи, ти розумієш, що тобі не можна розгубитися, тобі потрібно діяти. І так ми знаходимо, викручувалися з цієї ситуації, і ось такий був увесь маршрут. Ми приїжджаємо до однієї дитини, а виходить двоє, сім, п'ять, і ну нічого. Вам потрібно було десь виходити з положень, діставати, можливо, чарівну паличку того Святого Миколая так, і наколдувати ще подарунків. Насправді ми їздимо завжди, наші волонтери їздять з доповненням. Це обов'язкова така галочка в нас є в проєкті. Тому що ми не знаємо, можливо, приїдуть волонтери, а там сидять друзі всіх дітей. І ну, якось залишити дитину, яка сидить, ну, одному дав, а іншому ну, нічого. Ну, це не гарно. І завжди наші волонтери мають з собою доповнення. Це там блокнотики, солодощі, альбоми. Тобто якийсь невеликий, але презент є, вони отримують. Так же само в нас ми вітаємо до 15 років дітей. І в родині є такі, що є старші діти. Так. І ми їх, звісно, також вітаємо. Якщо вони вдома, ми, звісно, його гукаємо. Ну, там якусь шоколадку, там альбом або блокнот, зошит. Ми їм обов'язково так даруємо також. Їм приємно це насправді. Пані Ларисю, ми знаємо, що цьогоріч ви організували багато пунктів по Дніпру, саме кілька локацій. Безпосередньо телеканал «Відкритий» теж приєднався до цієї акції. Ми вже активно наповнюємо цей пакунок для дітлахів і іграшками, і солодощами. Розкажіть для глядачів, хто захотів би долучитися до цієї акції, підтримати діточок, де розміщені ці пакунки. У нас у цьому році ми дуже намагалися, ми досі розставляємо кошики. Сьогодні у нас з'явиться ще один на проспекті Правди, 40Б, якщо не помиляюся, або просто 40. Це ми надамо вам також, так, вашу розмістимо. Так, ви розмістите. У нас є коробочки. Дом ігор, це європейський бульвар. Солодкий простір Цукервіль, Оскава на Троїцькій і на Мономаха 29, туристичний інформаційний центр у самому центрі міста, там ми збираємо наш топ. У цьому році ми кожного дня з вчорашнього відкриття збираємо, просто забираємо по два рази на день подарунки для дітей. Антікафе «Місто», Мурмурбар, молодіжна рада Дніпра на набережній Перемоги. Також вони відкрили ресурсний центр молодіжних рад Дніпра та Луганщини. Вона знаходиться телевізійна 2. Soul Kids Тітова 6, мережа школ Big Ben. Вони також долучилися до наших зборів, хоча вони кожного року нас підтримують і кожного року привозять нам подаруночки. Медична практика для родини – це на Василя Чаплинка, 14. Це район Старомостової вулиці, якщо комусь потрібно, да, в тому районі. Так, ще в нас телеканал відкритий, так. Також вже не один рік нас стоїть тут кошик наш. Ще сьогодні, мабуть, вчора у нас з'явився ще знов один кошик – школа Пушиліни. Вони також раніше нам, в них стояли наші кошики, в тому році не стояли, бо вони були зачинені. У цьому році вони знов розмістили до себе так кошик. Обов'язково всі пункти збору і хто хоче долучитись до збору допомоги для подарунків, привітання діточок ми розмістимо на нашому сайті OpenTV Media відкритий. Читайте, будь ласка. Пані Оксано, чи є якісь вимоги до специфіки, можливо, цих подарунків, якісь особливості, підхід? Я хотіла доповнити попередній блок, сказати, що бізнеси можуть долучатися до нас, так, ставити у себе кошики. Ми будемо раді всім там кав'ярням, магазинчикам. Ми про вас розповімо на своїх сторінках, тому будемо вдячні. Так само офіси можуть окремо у себе збирати і виходити на нас, це буде дуже приємно. Ми співпрацюємо з декількома IT-конторами, які теж збирають не перший рік і приймають участь в розвозі. І дуже-дуже прошу, ми шукаємо, це завжди такий актуальний запит, волонтерів на машинах, які будуть вітати і розвозити.
Оленів Святого Миколая, можна сказати. Так. Насправді, Олені – це наші постійні водії, це знають, що їх… Ну, вони у нас так, трохи… Ось так, Олені наші святкові. Як долучитись до акції та про пункти збору, як долучитись до волонтерської підтримки святих миколайчиків, можна сказати, в цьому місці, ми розмістимо також на нашому сайті. Читайте невдовзі. Нагадуємо, сьогодні говорили про благодійну акцію «Миколай про тебе не забуде», яка проходить у Дніпрі. В гостях нашої студії були координаторки акції «Миколай про тебе не забуде» Лариса Андрієва та Оксана Орел. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.